продовжують розбирати завали зруйнованого будинку, в який влучила ворожа ракета 9 квітня. Сусідніх комунальники та волонтери закривають пошкоджені дахи плівкою та збирають сміття. Розпочали ми вчора ще. Вчора наш осередок вивів 20 людей. Було 20 людей, сьогодні десь 15. В суботу ми закінчили з розумовкою і було таке завдання відпочити трошки в неділю, але ж бачите, як сталося. У будинку Андрія Лядова просів дах. В оселі та літній кухні повибивало шибки. Російська ракета влучила у прибудинкову територію його сусіда. Провалився потолок. Видно, летіли кирпичі прямо на кришу. І просів потолок, з подушкою повністю взявся. Я вибіг тут напротив вікна, кажу, не виходь, лягай під диван. Чую, що вона лягла, забіг туди до себе, ліг під диван і вже почув, як, що в мене... Ну, що прилетіло і пішло в вікно, залетіло в дом. У будинку Віктора Гранкіна 5 вибитих вікон закрили ДСП-дошками. Дах накрили плівкою. Чоловік згадує, прокинувся від першого вибуху. В той момент на голову посипалася штукатурка зі стелі. Проснувся, тут другий вибух. Все, замовки. Я встав, подивився, що фонер стоїть, а окна нету. Двері ці заклинило. Ну, люди мені допомогли, там розпіляли і відкрили двері, щоб я вийшов. Одна з ракет влучила в будинок сусідів Віктора, після чого спалахнула пожежа. Чоловік каже, горіло майже годину. Там молоді жили. Ну, хазяїн згорів, дочка маленька теж умерла. Жену забрали в больницю. Коли от це горіло? Ви не представляєте, я ж знала, що це баня, двоє дітей, Оля, а воно горить, страшне пламя. Пані Тетяна працює продавчиною в магазині, що знаходиться неподалік зруйнованого будинку. Каже, знала родину більше 10 років. Господар, який загинув того дня, цей будинок відбудовував власноруч. Іван, він працював в накритому ринку, він займався... підприємницькою діяльністю, в тому йому допомагала його жінка Оля, Ірочка, 11 років, вона була дуже талановита дівчинка, вона дуже мріяла стати дизайнером, вона дуже гарно малювала, була така розвинена, така сонячна. Пані Тетяна розповідає, нині небайдужі сусіди збирають кошти для родини Ждан. Їх передадуть старшій дочці Віталіні, якої в момент обстрілу не було вдома. Коли случилась така біда, ми вирішили і від нашого магазину, і також від небайдужих організувати допомогу сім'ї постраждалих, бо така ситуація склалась. Тому прийняли рішення організувати збір коштів. Нагадаємо, російські військові двома ракетами С-300 обстріляли приватний сектор в одному з районів Запоріжжя. Одна з ракет влучила в будинок, де мешкала родина Ждан. Батько та 10-річна донька загинули на місці. Мати перебуває у лікарні, її стан стабільний. Незабаром лікарі планують перевести її з реанімації до торакального відділення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Олена Лисенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.